What is happiness for you? Там рекорд мало. Є, є. Просто інтересний матеріал. Вже просто збирається відео, яке... Ой... Не хочу я. То, що не хочу. Ну. Вони для мене просто мої дневники, щоденники. Мені їх треба просто бачити для... Що я робив, коли я робив. І що я щось робив, так. Да. Ну зараз, тому що робимо. Маємо надію, надіжду, нам прийде. Вони не можуть зрозуміти, розумієш, українські мови, там дуже, оці от, що там показують, татарська, дуже сильно попливала. Вони більше от ті всякі, там свої, неділі, іюні. Рейше принішило. А ну глянь зараз камеру, отак от. От зараз де я? От зараз, от так як я стою. Що показує? Каганчок. Типа там, де сажу. Ну, піднімайся нормальності. Да. Ага. Тобто попадаю. Так. Так, щоб от я настроївся. Ну що вже з тими відео, вже там пусто дзвонити. Там є Подоляк. Подоляк з дідом є. Хай вони там пусто дзвонять. Как выращивать грибы? Идите, послушайте. Конечно, я никогда не выращиваю. Ай, да. Подоляк, как они вынимали, короче, как они вынимали мешки там с бочки, как они рассказывали, мама дорогая, я это делал. Я в курсах. Это не работает, дорогие мои. Не надо песен, не надо, да. Та ладно, так каждому спа. Ты же говоришь, сегодня 20-е, да? Як 21-е? 20-е? 25-е в п'ятницю. 21-е. 25-е. У п'ятницю 21-е. Так а сьогодні 21-е? Да. Кошмар. Кошмар. А ти думаєш? 5-й. Да. Так, це ми садимо рейше. Рейше, кому не понятно, ми садимо рейше. Вот тут іде посадка рейше. Наконец-то вже GoPro заработало. Все понятно, все конкретно, все, все видно. Вот так вот. Рейше. Там вот не рейше. Это что? Шиитаки, королевская вешенка, розовая вешенка, розовая, видно, що розовая, що розовая, і рейші, склад готової продукції. Вау, ну я тут камеру почне напрягати, якась болезнь, я тобі говорю, це ютуб, це якась болезнь. Да? Да. Нельзя, канал тоне. На тюго, да, 100 баксів в місяць. Тюго.
Да, ты на работу сколько ходишь? Да обязательно, блин, ни хера, народ потом начинает заебывать. Не могу я вымочкаться. Мне уже лень стало вымочкаться. Это дневник. Это мой личный дневник. 21 июля. Это мой личный дневник. Я хочу знать, что я делал 21 июля. Вот я посмотрю себе, что я делал 21 июля, я буду знать, что я сегодня, да, делали посадку. Будешь на пенсии, будешь смотреть. Шиитаки. Шиитаки. Что остальное? Уже вся кого не даешь? Все нормально и даешь. Все нормально тут даешь. Все тут перемешано. Все там нормально. Все там нормально даешь. Треволи плейлист такий зробити, такий що-то вроді дневників. А то виходить такою треба, ну, от, деколи щось робиш, я не, ну, не помню, наприклад, що я там робив, як я. Там заходиш, от можна подивитись, що ми придумали, наприклад, по такому вопросу. На. Став рейше. Що, вже дохне? Ну, що ж не дохне. Щось це легкий просто стане дуже таке дюкаву. Що це слово? Яку? Турщину. Це просто це якийсь. Вірус? ЛСД. Це піздець. Вот в чому діло. Депресняк. Вот. Ні. А я її не п'ю. Якщо ще це загорнути. А я тобі скажу. З нашого магазину. Да, особливо з нашого магазину. Я тобі скажу, що там є секторально, куди продаються продукти. В секторальному магазині продаються самі хуяві продукти. Це однозначно. І ще одне скажу. Що у нас просто перед цим ми дуже скільки? Рахую вже майже рік. Пили каву просто заварну повністю. Ну. А тепер попалася типа розчинна. Попалася банка розчинна. Ну, і все, і бачиш. А що це? Не з кафеєм це, так? Чи то ні, чи то галка? Кінська галка. Це галка, ну це ужас. Кофеїн. Це з ЛСД. Ні, ну ладно, ти можеш випити тої. Заварнує скільки хоче. Тобі нормально? Тут такі дрима з болшу, не знаю, що робити. А тут дві банки і в якомусь осадку такому. Седейшн. Седатірований. Негативний. Негативний. О, ви бачите, висвалюється. Так я не пив каву. Так то я би дійствувала на тебе, чекай. ЛСД дійствує. Ну, крапельний, да, ЛСД дійствує в мікродозах. Взагалі в мікродозах, там молекули. Там 10 молекул достатньо для того, щоб мати восприятие. Ну так, що думаєш, Москва тут? Москва... Українців ЛСД не нагодувала? То, що я. Без ЛСД би стріляли. Це віддільна тема для, взагалі для... У нас колись на воєнці читали цю лекцію. Це віддільна тема. Але де придумали як... Так, да, це вже все, це вже буде останнє. Так,
Потім після рейшу давай зробимо шиїтакі ще. Шиїтакі, а ми маємо королівську, а потім шиїтакі. Королівську. Та королівська на соломі версти. Я би шиїтакі на дерев'яні. А шиїтакі треба в ці пакети з фітрами. Мені... По... мені... Чистку єдну. Як монголо татарам. Наступать біжать, отступать біжать. Давай. Хочеш, давай. Куда? Та як сам? Та там же куча якихось різних движений. Нужних, ненужних. Підемо разом. А що, я нужна тобі? Де? Да. Та що серйозно? Серйозно. Ой, ой, ой. Як я сам поїду? Клявся, божився, що я на сьогодні тобі взагалі не нужна. Мені треба повноцінні сотрудники, роботи. Мені не треба бути, я до тебе не нанімаюся, понятно? Сотрудника? Я до тебе наніматися не треба. А я не зможу тобі? Я у себе працюю. Мені не треба такі дорогі сотрудники, як ти. Я можу знайти дешевше? Я не строю на мої плани. Я і не строю на твої плани? Чу, ну, чу, вообще. Значить, я сьогодні не їду. А, ні. А що? Значить, заплатиш. Значить, так. Значить, да. Я скажу робота. Естественно. Займайся і бізнесом. Я не знаю, хто там цим займається. Я знайшов плов в морозилці. Я в морозилці знайшов плов. Ого! Твій любимий. Мій любимий? Так, мій любимий. Твій любимий. Думаю, куди ти? Я ходив в морозилку, бо я чувствую, що я тут все нанюхався, тут цих лимонних і всяких, я хочу їсти. Ні, так я поставив плов на розморозку, так що зараз на обід це ж найкраще. Рейше росте в два рази швидше, швидше. В два раза быстрее. Если банка с вешенкой, с любою, розовая вешенка, растет дуже быстро. В ней такий, знаешь, такий міцелій, похожий на гиріцей. Гиріцей росте колосально быстро. Але гиріцей після того, коли зайняв субстрат, потім він так... Чики зразу пускає. Ні. Він типа чики, щось він починає пускати, і потім він починає щось не роздуплятися. А знаєш, що не роздупляється? Тому що міцелій. А йому треба субстрат. Йому треба субстрат. Йому треба... Опілки, там солома. Ні. А що, не опілки? Йому треба, мабуть, цей. Я, мені так кажеться, що... Йому треба дерево. Полностью дерево? Да. Йому треба цей. Як вони там, рі... Ну, от ці. Ну, різо. З корінєвіщими, як білих грибів, коротше, так от. Розумієш? Не знаєш. І все, і от він розганяється, він, типа, оба, вже фактично мав би піти на урожай, і потім так раз, і, типа, примордії пішли, і встановилися. А не поступають питательні вещества. Так, бо він на міцелі вітав, він водою ділав. Ну, то що різоморфний. Якщо б на субстраті різ, то я не знаю. Я маю, там на долині я маю дві яблуні з огромними такими от дуплами. Я от візьму просто туди, я його туди засиплю.
я думаю, він... А вони вилазять така голова. Так. І він в тих дуплах, він росте... Напевно, там куновити якісь там... Ні, там, дивись, я придумав... А він на мертвій деревині росте, чи він на свіжій? Ні, він росте на свіжій. От, собственно говоря, в чому-то прикол. Що, понімаєш? Що сад може конкретно пострадати від нього. Я не знаю, що лучше. Сад яблуні чи сад... Да, гиріція. Та діло не в тому, що якщо він виростає, він, одна голова має 2,5-3 кілограма. Це пару таких голов. І що? Давай спить. І що? Дальше. Пакет, що там? Давай королевську. Королевську відрізай там ото. Відрізай там трошки. Ліза Фурбін. Так, не на мене. Льо. Мені не треба було. Скільки там час? Чо? 80. Вище 80. Шо? Та не чисти тут.